Нова дитяча зона із сучасними атракціонами запрацювала у парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Ідея замінити старі гірки та гойдалки на нові сучасні атракціони виникла ще у 2017 році. Рік потому розробили проект, за яким мав будуватися багатофункціональний дитячий майданчик. Минулого ж року плани почали реалізовувати. Відтак, за 2019-й встигли влаштувати 435 метрів квадратних гумового покриття, встановити 3 гойдалки, 2 каруселі та 3 батути. Були встановлені частково гойдалки, великий канатний комплекс і підготовлено 3 майданчики зі штучним покриттям. Торік він був зовсім недоступним, тобто ніяких не було між ними доріжок. Ці майданчики були на значному підвищенні порівняно з іншим ґрунтом в болоті. Цього року ми продовжили капітальний ремонт. Здовж по майданчику тепер з'єднують пішохідні доріжки. Окрім того, встановили ще додатково 2 майданчики зі штучним покриттям. На одному з них вже встановили канатний комплекс «Лабіринт». Дуже цікавий, користується значним попитом малечі. Цьогоріч гумовим покриттям облаштували площу у понад 1300 метрів квадратних. На дитячому майданчику з'явились 3 сучасні лавки та 6 смітників. Відпочинкова зона розрахована й для дітей з особливими освітніми потребами. Для них уже встановлені спеціальні атракціони. Карусель, балансир, гойдалка велика, на якій можна заїхати на інвалідному візку. Також є гойдалки для дітей старших з порушенням роботи опорно-рухового апарату. Ті каруселі встановлені в один рівень з покриттям, тобто під самою каруселлю є заглиблення, яма оббетонована, в яку може стікати вода, і в якій безпосередньо розміщені кріплення, вали і підшипники. Як зазначає Василь Новачок, ці гойдалки виготовляв місцевий виробник. Наразі на майданчику підготували місце для ще одного атракціону. На початку вересня тут планують встановити ігровий комплекс «Піратський порт». Задля безпеки малечі вздовж каналу буде встановлено 30 метрів паркану. Майже кожні вихідні Аліна Бондарчук разом зі своєю донькою відвідує цей майданчик. Живуть у будинку, що на вулиці Степана Бандери. Сюди приходять, аби дитина мала більше можливостей витратити свою енергію. Їм головне побільше двигатися, тому все подобається. Нещодавно були у Києві, так їм треба вчитися у нас. Так що ми хочемо сказати нашому меру дякую. Повністю завершити облаштування відпочинкової зони планують у наступному році. Там зараз стоїть стара гірка, ну по суті ніхто там зараз не грається, нікого вона не вабить. Там буде вже 3-я зона, ми запланували її зробити з атракціонами і з піском. З міського бюджету на капітальний ремонт дитячого майданчика у парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана виділено майже 4 мільйони гривень. Карина Нестер, Валерій Телиховський. Новини міста.